Дмитро Слободянюк, адвокат, керівник Миколаївської організації «Союз юристів України», юрист року Миколаївщини 2015. У 2018-му за заслуги нагороджений орденом 3-го ступеня. Переконаний, що інтелектуальна власність може не лише бути інструментом захисту, а і дати нові можливості її власнику. Доброго вам ранку. Сьогодні будемо говорити про авторське право, бо в нас є і такий інфопривід. От прийняли постанову про збільшення розмірів зборів за реєстрацію авторських прав та інших об'єктів інтелектуальної власності в 4 рази. Тобто раніше, звичайно, люди задумували, що потрібно запатентувати той чи інший пристрій, той чи іншу назву, той чи інший бренд. Або твір навіть. Так, але, можливо, когось стримувала ціна, когось ще інші якісь причини. А тепер вони в 4 рази більше будуть думати, треба запатентувати чи ні. Ну, ви знаєте, досить неоднозначне таке можна зробити враження щодо цієї постанови, тому що з однієї сторони йдеться про певні такі гарні новини стосовно збільшення зборів, оскільки зазначається, що ці збори будуть саме направлені на підвищення інтелектуального потенціалу нашої країни, підвищення, можливо, в світових рейтингах щодо захисту прав інтелектуальної власності, оскільки Україна вже досить багато років займає не самі найкращі позиції. Відповідно до даних Міжнародного альянсу інтелектуальної власності, Україна входить в топ країн з найнижчим рівнем захисту прав інтелектуальної власності. Це, зокрема, піратство. І однією з проблем, яка є досить актуальною, це, зокрема, використання неліцензійного програмного софту в органах державної влади та місцевого самоврядування. І як зазначається, якраз, що ці кошти за рахунок збільшення цих зборів, вони будуть направлені, зокрема, на придбання ліцензійного софту для наших державних службовців, посадових осіб місцевого самоврядування. І це, звісно, повинно, якщо дійсно такий софт буде придбаний, повинно вплинути на наші світові позиції, оскільки на даний момент в цьому списку ми є сусідами таких країн, як Пакистан, Чад, Нігерія. І я думаю, що нам є ще до чого бути спрямованим на цьому шляху до успіху. Але чи готові українці до цього? Тому що ми вже звикли до того, що ми можемо в вільному доступі отримати ту чи іншу пісню, так, на свій плеєр, отримати, подивитися фільм, так, що стосується інтернет-мережі. З однієї сторони, є певні такі також позитив цього, оскільки це є виховання вже такої певної правильної культури щодо всього, як українського нашого населення, так і окремих авторів, винахідників, раціоналізаторів. Оскільки в нас така культура фактично не була сформована за часи незалежності, і зараз вона вже починає формуватися, оскільки люди починають розуміти, що за кожним твором, винаходом стоїть певний автор або винахідник, і якщо ми намагаємося якимось чином використовувати його твірчий винахід, ми повинні за це платити. Це є нормальна світова практика. А з іншої сторони, знову ж таки, підвищення зборів, і так як зазначається, що це буде лише на позитив, крім того, важливим елементом це є, знову ж таки, поки що декларативно, оскільки певну таку відстрочку вони взяли щодо цього, це формування певного такого фонду саме щодо стимулювання винахідницької діяльності в Україні. Знову ж таки, як цей фонд буде працювати, зараз дуже важко сказати. Але можливо зазначити певні такі позитивні зрушення, оскільки фактично в нас за всі часи незалежності взагалі фінансових таких механізмів або стимулів не існувало для винахідників. А зараз вони з'являються і це є добре. Але знову ж таки ці механізми вони з'являються лише за рахунок коштів самі ж цих авторів та винахідників, які повинні зараз платити більше для того, щоб цей фонд накопичувався. І я думаю, що в цьому є перша така проблема, перший негатив, так, на що треба звернути увагу, оскільки перш за все, мабуть, можновладці вони трошки не врахували, що інтелектуальна власність – це є результат наукової, інтелектуальної або творчої діяльності. І це є процес непростим, його неможливо там поставити на конвейер і видавати. А поповнення, наприклад, цього фонду, воно саме так і передбачає, що буде йти певний потік ідей, буде наповнюватися цей фонд, і потім за рахунок цих коштів буде ще додатково стимулюватися ця наукова, інтелектуальна діяльність. І знову ж такі, я думаю, що
можливе певне ще й вигоряння і невдоволення, оскільки дуже багато років нашої незалежності фактично такого фінансування не відбувалося. Зараз воно планується, однак ви спочатку сплатіть гроші, а потім вже буде відбуватися якесь стимулювання. І... Ну, а навіщо отримувати цей папір про авторське право? Якщо, в принципі, коли людина написала якийсь твір, так, то вона вже є автором. Так. Ну, фактично, і положення цивільного законодавства, які окремо регулюють саме питання авторського та суміжних прав, і профільний закон про авторські та суміжні права, він також вказує, що автором є та особа, яка фактично створила цей твір, і авторське право виникає з моменту створення або публікації цього твору. Публікації де? Можна написати в соцмережі, наприклад, свій вірш, якщо хтось... Ну, можливо, так, також можна буде відслідкувати, оскільки в соцмережі є такі певні позитиви, що, по-перше, зазначається або ім'я, або той псевдонім, який людина використовує, також зазначається дата публікації, що є важливим, оскільки її, ну, фактично неможливо підробити в соціальних мережах. Якщо вона зазначена, то можна зазначити певний пріоритет свого авторства, що саме на цю дату цей твір вже в мене був. Однак, знову ж таки, виникають певні проблеми, що чи саме ця людина дійсно була автором, або вона перша зробила публікацію. Mm-hmm. Можливо, вона вкрала цей твір. Важко довести, так? Так, важко довести. І саме для цього, можливо, та людина, яка дійсно вважає певну таку цінність свого твору, вона бажає зареєструвати свої авторські права, отримати відповідне свідоцтво, оскільки це свідоцтво дає їй певні переваги щодо доведення свого авторства, оскільки примірник твору, він знаходиться на зберіганні в Міністерстві економічного розвитку, тобто можна буде відслідкувати, який саме твір було зареєстровано. По-друге, в неї буде встановлена дата, з якої відбулася фактична реєстрація, в неї буде і дата, коли вона фактично подавала на реєстрацію такі документи. І крім цього, вона ще зможе більш активно виступати учасником, можливо, на ринку інтелектуальної власності, оскільки, маючи документ, який фактично підтверджує право власності на той чи інший об'єкт інтелектуальної власності, дає підстави, ну, умовно, це називаємо його відчужувати, продавати або здавати в оренду, щоб всім більш було зрозуміло. Тобто, фактично, вона зможе отримувати за це кошти. Якщо в неї фактично такого документу нема, то також це все можна робити, однак завжди буде таке певне підспір'я, чи мала вона на це право, чи не мала вона право на таке відчуження, чи передачу цього об'єкту інтелектуальної власності, і будуть виникати певні питання. Я думаю, для того, щоб цей ринок інтелектуальної власності запрацював, потрібно, щоб всі патентували, тому що навіщо купувати щось, якщо можна взяти щось безкоштовно, наприклад. Ну, але просто є прихильники того, що інформація або витвір, прихильники такої ідеї мають бути розповсюджені безкоштовно, так. Брати, ну, у когось. Альтруїсти, скажімо так. Якщо можна в мережі знайти подібний безкоштовно, так? Ну, якщо подібний, і він є в вільному доступі, знову ж таки, це проблема нашого інтернет-простору, так? Є країни, в яких, наприклад, певні, де це обмежується дуже сильно, навіть використання Google та інших сервісів, а є країни, де все більш вільно. І це також створює певні проблеми щодо, зокрема, піратського контенту, нелицензійного контенту, також іншого певного протиправного такого контенту, який протирічить певним нормам законодавства або моралі. І це викликає певні труднощі, так? Однак я вважаю, все одно таку культуру ми повинні формувати, і це звична практика. Однак ще можливо зазначити про отримання охоронних документів, оскільки так зазначається, що автор, він володіє певними правами на свій твір протягом життя, а також певну кількість років після своєї смерті, в залежності від тієї країни, де цей твір був створений, до якої країни належить цей автор. В різних країнах це різні терміни. Угу. Однак, якщо отримати свідоцтво, то питання щодо спадкування цього твору, який також буде може передаватися у спадок, воно взагалі знімається, оскільки фактично потім знову ж таки довести, що я є спадкоємцем цього об'єкту інтелектуальної власності, дуже важко. Якщо є свідоцтво, в якому зазначено, хто був автором, відбулася певна реєстрація, я є спадкоємцем, я без проблем зможу успадкувати той чи інший твір. У нас в Україні є якісь певні оці вікові рамки? Скільки твір вважається ще? Ну, взагалі, це, якщо я не помиляюся, це 75 років після смерті автора. Тобто, фактично, він має всі права
за час свого життя і 75 років після своєї смерті. Тобто поширюється дія, яка захищає його безпосередні права як автора. Після завершення цього строку вважається, що всі права вже вичерпалися певним чином. І то тоді держава бере якісь права? Чи хто? Ні. Твір може вільно використовуватися. Тобто фактично залишаються лише немайнові права автора, тобто під час цитування або згадування або використання необхідно використовувати або ім'я автора, або його псевдонім, який був використаний під час створення твору, і лише робити такі певні посилання. В даному випадку ми не будемо взагалі ніяким чином порушувати ніякі права автора, однак використовувати інші права, вже, які заборонені під час охорони на протязі його життя і після його смерті, вони вже не будуть діяти, тому більш свільно зможемо використовувати цей твір. Можливо, ваші поради глядачам, що варто обов'язково патентувати, які авторські права обов'язково потрібно отримувати, щоб себе захистити? Ну, безпосередньо, що стосується авторських прав, я вважаю, що дійсно слід розглядати доцільність реєстрації чи не реєстрації та отримання свідоцтва в кожному окремому випадку. Тут дуже важко зазначити, коли це доцільно, коли ні. Однак, що стосується всіх об'єктів інтелектуальної власності, то слід зазначити, що є ті, які потребують обов'язкової державної реєстрації. Це, зокрема, патенти, патенти на винахід, на корисну модель, на промисловий зразок і свідоцтво на реєстрацію. Реєстрацію знака для товарів та послуг. Тому що, якщо ми не займаємося питаннями оформлення та реєстрації, то у нас фактично взагалі відсутні будь-які права, і довести те, що саме ми є винахідником того чи іншого винаходу або корисної моделі, в нас не буде можливості ні довести, ні взагалі вважати, що ми є винахідником. Тому що все, що стосується винаходів, корисних моделей, промислових зразків, знаків для товарів та послуг, обов'язково я раджу завжди оформлювати свої права шляхом реєстрації. Якщо стосується авторських прав, то в залежності від певних обставин або реєструвати, або не реєструвати. Дякуємо вам, що ви до нас завітали. Дякую за таку корисну інформацію. Я переконана, що багато глядачів будуть користуватися обов'язково. І будуть, якщо мають такі цінні якісь речі, цінні папери, винаходи, обов'язково будуть, або думки, будуть патентувати, отримувати авторські права.